Кривому Розі за останню добу нових випадків захворювання на коронавірус не зареєстровано. 19 пацієнтів продовжують лікування в місті, 15 – в інфекційній лікарні та 4 – амбулаторно. З пневмонією за добу госпіталізували 11 криворіжців. Швидкі тести у всіх негативні. 42 мешканці міста очікують на результати ПЛР-тестів з обласного лабораторного центру. Вилікувалося від ковід у місті вже 223 пацієнти.